Весілля як акція протесту. У Норвегії вчора обвінчали 12-річну дівчинку Тео із 37-річним чоловіком. Задовго до весілля дівчинка почала вести свій блог, який викликав широкий резонанс. В ньому Тея детально описала підготовку до весілля та свої переживання з того приводу, що їй доведеться вступати в інтимний зв'язок з чоловіком і народжувати дітей. Однак, як виявилося, блог був створений норвезькою правозахисною організацією «Власна, як і саме весілля». Активісти таким чином намагались привернути увагу громадськості до дитячих шлюбів. Адже навіть у 21 столітті щодня до шлюбу примусово вступають тисячі неповнолітніх дівчаток. Я хочу привернути увагу людей до ситуації зі шлюбами неповнолітніх. Щодня силоміць віддають заміж близько 39 тисяч дівчаток, і я хочу допомогти розповсюдити цю інформацію. Громадськість має дізнатися про цю проблему.